Колишнього президента Аргентини Крістіну Фернандес де Кіршнер звинуватили у корупції. У прокуратурі певні під час двох термінів президентства вона брала хабарі від будівельних компаній в обмін на урядові контракти. До схеми також причетні десятки посадовців та бізнесменів. Узяти під арешт колишню очільницю держави нині не можуть. Вона має імунітет як сенатор. До речі, найімовірніше, Кіршнер братиме участь у президентських виборах наступного року.